вітання. В ефірі телеканалу СТС інформаційна програма «Погляд». Сьогодні говоримо про старт наймасштабнішого танцювального шоу області «Dance Fest. Відродження Сумщини». До нашої студії завітала співорганізатор проєкту Лариса Тихенко. Пані Ларисо, я вітаю вас у нашій студії. Розкажіть, будь ласка, яке танцювальне дійство очікує на сумчан, на наших глядачів протягом найближчих місяців? Ну, перш за все, я хочу подякувати канал за те, що ви звернули увагу на дітей, звернули увагу на молодь. І, власне, ми дещо додали в початок вашої назви Dance Fest, ви назвали «Відродження Сумщини», а ми додали «Відродження Сумщини – справа молодих». І дуже приємно, що в нашій області ми зможемо впродовж декількох місяців, досить уважно переглянути ці напрацювання, які мають сьогодні дитячі творчі колективи, молодіжні колективи. Ми завдячуємо тому, що ми зможемо презентувати ці напрацювання, які впродовж останніх років двох отримали не лише колективи, а і, власне, дитячі заклади позашкільної освіти. І сьогодні, відстежуючи ті процеси, які відбуваються в розвитку дитячої творчості на державному рівні, я зараз говорю про битву молодих наших маленьких гігантів, то варто сказати, що переглядаючи, дуже прикро, що наша область не представлена в цьому проєкті, а ми впевнені в тому, і не лише впевнені, а ми знаємо 100%, що в області є діти, які могли б себе презентувати і не лише на цьому проєкті, і на всіх інших. І тому саме ми для себе розглядаємо цей проєкт як подарунок дітям до Святого Миколая. Ми знаємо, що саме в цей термін він буде завершений, цей проєкт. І вже сьогодні ми знаємо, що до проєкту буде долучатися досить багато молоді, досить багато колективів. І ті проєкти, які проводились, вони були не такими масштабними. І сьогодні, говорячи про битву міст, ми дуже хочемо, щоб звернули увагу і на районні центри. Тому що той відбір, який пройшов ось в минулі вихідні, він показав те, що 8 міст і 7 районів вже сьогодні готові включитися до боротьби і презентувати себе на обласному рівні. Які родзинки підготували на цьогорічному Dance Fest? Які правила участі? Ось як можуть діти себе презентувати на ньому? Ну, мабуть, варто говорити про те, що головною родзинкою це є виклик молоді новобраним мером міст і новій владі, яка обрана у нас в області, в містах і в селах. Чому виклик? Тому що всі, готуючись до виборчої кампанії, досить активно говорили про те, що будуть багато уваги приділяти дитині, розвитку, формуванню творчих здібностей, створенню відповідних умов для розвитку дитини. І ось саме сьогодні головною родзинкою буде те, що ми побачимо, який же мер, який же керівник району відповість на наш запит, на нашу пропозицію надати підтримку дитячому колективу, допомогти дитячому колективу презентувати себе. І, власне, не себе, а презентувати міста, захистити честь свого міста на обласному етапі даного фестивалю. До участі у фестивалі на цьому тижні буде визначено, хто ж 100% вже долучиться до роботи. Тому що наше завдання було побачити, які колективи можуть приймати участь. Тому що є підготовка різна і треба, щоб взяли участь приблизно однакові колективи, приблизно однакові можливості. Сьогодні ми бачимо, що є така потреба. Далі ми запропонуємо, вже запропонуємо тепер не колективу, не хореографу, а запропонуємо саме керівнику міста або району підтримати, допомогти. І мінімум 60 учасників від міста будуть захищати честь свого міста. Будуть презентувати, двічі вийшовши на танцпол, будуть двічі презентувати історію свого міста, будуть презентувати сьогодення свого міста. І головне, будуть презентувати те, яким вони бачать своє місто за 10-20 років. Тоді, коли ті, хто будуть на танцполі, будуть забезпечувати розвиток даного міста. Тобто будуть мерами, будуть керівниками підприємств і будуть скоординовувати вже діяльність у створення можливостей для дитини. 60 учасників, вікового цензу немає, хто хоче, той і бере участь. Родзинкою цього фестивалю буде ще те, що
буде не лише битва міст, а буде битва хореографів, тому що для нас важливо і продовжити роботу по підготовці фахівців, які будуть забезпечувати роботу дитини лише під час даного фестивалю, а і в наступні роки, в наступні тижні і дні. Тому саме і робота по презентації тих напрацювань кращих хореографів в нашій області. І я дуже хочу вірити, що канал нас також підтримує в тому, що ми зможемо узагальнити досвід, кращий досвід роботи цих хореографів, і вони будуть представлені на обласному рівні. Тобто це такий невеличкий майстер-клас для тих хореографів, які не візьмуть участь в даному фестивалі. Я дуже хочу вірити в те, що до даного фестивалю будуть залучені і родини, тому що, на превеликий жаль, ми маємо констатувати той факт, що сьогодні розвитком дитини займаються родини недостатньо, тому що ми звикли і в нашому суспільстві сьогодні, в нас ще звикли, що дитина народилася, її там підготували, до школи віддали, а далі вже питають із школи, яким чином дитина розвивається, що дитина отримала, які знання, які вміння. І тому наше бачення саме тут залучити якомога більше бабусь, дідусів, мами, для того, щоб вони долучилися до підготовки колективу і підтримали свої колективи. Тобто, на наш погляд, важливою складовою є і те, яким чином громада міста, громада району підтримає той колектив, який буде захищати честь міста. Тобто у кожному місці буде хореограф або група хореографів, які об'єднали вже навколо себе танцювальні колективи, які ми бачили цими вихідними. І вони навколо себе ще збиратимуть обов'язково. Вони будуть збирати аматорів, тих активістів, які будуть долучатися і допомагати презентувати своє місто. На сьогодні, власне, мені дуже не хотілося б говорити про умови, яким чином буде оцінюватись той чи інший колектив, той чи інше місто. Тому що умови зараз розробляються остаточно, і всі колективи повинні бути в рівних умовах. І тому, коли буде остаточно з'ясовано, що колектив або місто вже бере участь у фестивалі, і тоді тільки ми роздамо і надамо можливості оцінювати. Ще варто сказати, що оцінювати також буде не просте журі, а журі, яке буде обрано саме в цій студії прямим голосуванням. Тут буде проведено жеребкування і буде визначено з бажаючих, тобто ми будемо отримувати заявки тих хореографів, тих членів громади, які розуміються на тому, що будуть діти робити на танцполі. І, власне, яким чином діти, молодь мовою танця будуть презентувати своє місто. Якщо людина вірить в те, що вона це може оцінювати, вона подає заявку, і потім ми визначаємо на кожен етап проведення фестивалю буде визначатися журі жеребкуванням саме перед камерами для того, щоб всі могли побачити, хто ж буде оцінювати. Це по-перше. І по-друге, ми зважаючи на те, що зараз не досить така економічна складова у нас міцна, тому вже починаючи з 6 по 13 грудня, ми завдяки вашій компанії буде відзнято ті перші четвертьфінали, буде проведено у вигляді дистанційного оцінювання тих колективів і тих напрацювань, які будуть брати участь. Півфінал і фінал будуть вже проводитись на танцполі у манежі Банківської академії. Так, ми обов'язково висвітлюватимемо і репетиції дітей вже безпосередньо півфінали. Мені дуже це приємно, тому що ми зможемо побачити ту матеріально-технічну базу, яку мають сьогодні міста для того, щоб розвивати дітей. Це по-перше. По-друге, ми вже на етапі підготовці будемо бачити, хто ж долучився, і саме би поставили запитання, які родзинки. Родзинки ми побачимо саме тоді, коли будемо переглядати підготовку цих колективів, побачимо, хто долучається, які цікаві особистості, які цікаві знахідки, які цікаві моменти будуть презентувати міста. Сьогодні найбільше зацікавленість в тому, чи буде місто приймати участь, чи не буде, чи підтримає мер міста свої творчі колективи, чи не підтримає. Я точно знаю, що 4 колективи у нас вже беруть участь, а далі, впродовж цього тижня ми дізнаємось, яке ж місто все-таки буде відстоювати честь своїх дітей, свого міста і своєї історії.
Команди мають дуже мало часу на підготовку, адже вже на початку наступного місяця вони мають презентувати свої танці. Як проходитиме ось сам процес репетиції? Це кожен день чи хто як розпланує? Ну, власне, в цьому є родзинка. Ви були присутні на відборі, на презентації тих колективів, які хочуть долучитися до цього фестивалю. Зрозуміло, що в кожному місті, в кожному районі ми маємо творчі колективи, які працюють. І будь-яке місто презентувати себе буде на базі того колективу, який вже працює 10, 20, то й більше років. Ми маємо досить багато дитячих колективів, які і молодіжних колективів, студентських, які сьогодні мають звання зразковий, народний колектив. Тобто на базі цих колективів і буде створюватись та команда, яка буде захищати честь міста. Чому так мало часу? Ну, власне, якщо готувати місяць, якщо готувати там півроку, то це не так цікаво і дуже хочеться побачити майстерність хореографа, який буде готувати, а вони, я впевнена, встигнуть за такий проміжок часу. А дітей не треба готувати, вони готові себе презентувати. Ви бачили на відборі, що лише майже 1000 дітей взяли участь у відборі, 46 колективів, і це далеко не всі бажаючі сьогодні вийти на данспол. І справа в тому, що ми навіть і цим фестивалем не зможемо охопити всіх бажаючих презентувати свої вже напрацювання і свої вміння. І у нас є дуже таке велике бажання і дуже таке велике прохання, колись там далі буде, коли будемо підводити підсумки перед Святим Миколаєм, продовжити цей фестивальний рух і до Дня захисту дітей, які всі діти відзначають на початку літа, презентувати не лише хореографію, а й вокал, і читців, і інші види діяльності, якими сьогодні зайняті наші діти. Тобто в планах влаштувати ціле талант-шоу для дітей? Ну, ви знаєте, якщо хочете, це наше бажання тих, хто працює сьогодні з дітьми, якомога більше залучити зацікавлених людей до тих процесів, які сьогодні відбуваються в дитинстві. Ми декілька років у нашій області започаткували проєкт «Діти до кожного, зацікавити всіх». Тоді ми говорили про те, що треба зацікавити якомога більше дітей, щоб вони відвідували творчі гуртки, щоб вони були зайняті в сфері вільного часу. А потім, коли ми почали працювати, охоплення значно підвищили. До речі, ми маємо зараз найвище охоплення в нашій державі закладами позашкільної освіти. Тобто наші діти зайняті, але це далеко ще не всі діти. І тоді ми зрозуміли, що це перший крок до того, щоб охопити дітей, це презентувати дітям напрацювання. А далі ми повинні зацікавити дорослих, тих, хто можуть вкладати в дитину. Зацікавити дорослих, створити відповідні умови для молоді, створити відповідні умови для дітей, щоб дитина розвивалась. І дорослих цих не буде багато, і до того ж, ті умови, які ми зараз маємо для розвитку позашкільної освіти, для розвитку сфери діяльності дитини, вони потребують покращення. І тому саме ось ці проекти, вони і покликані якомога більше сприяти забезпеченню рівного доступу дітей до якісних освітніх послуг, до якісного життя, ну врешті-решт до створення того соціуму, в якому повинна розвиватися дитина. Так, дійсно, на відбірковому етапі ми бачили, як палали очі у дітей, дійсно, які емоції охоплювали і перед виходом на сцену, і взагалі під час підготовки. Тому маю надію, що цей проєкт охопить дуже багато людей і дійсно зарядить тим позитивом і тією енергією, яку ми побачили вже на відбірковому етапі. Я дякую вам величезно за розмову. Будемо сподіватися, що і надалі складуться наші команди і таки вийде зібрати величезну кількість людей, об'єднати на танцполі для того, щоб довести, яке місто найтанцювальніше у нашій області. Це була програма «Погляд». Не перемикайте, на СТС для вас ще багато цікавого.